Петриківська. Ми цим пишаємось. Першого грудня – день зимового сонцестояння. Це найкоротший день і найдовша ніч року. Тож сонце за всі 12 місяців найменшу кількість часу залишатиметься над горизонтом, займаючи найнижчу позицію на добрі. У такому положенні воно затримається впродовж 3 днів, а потім почне підніматися над горизонтом. Поступово світовий день прибуватиме. Цей період вважається початком астрономічної зими. Вітаю вас, любі телеглядачі, у студії Олеся Вайнер. І зараз ми з вами на нашій синоптичній мапі подивимось, яку погоду підготувала нам Небесна канцелярія у такий незвичайний день. В Україні на погодні умови впливає антициклон Зафіра і атмосферні фронти північних циклонів. Тому на вулиці буде волого, хмарно, із опадами і незначними проясненнями. Середня денна температура по країні поступово знижується і складе 6 градусів із позначкою мінус. Роздивимось більш детальну картину по регіонах. У центральних областях у півночі мінус 4, мінус 5 градусів, а по обіді стане прохолодніше 7-8 морозу. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами, а у Черкасах та Кропивницькому вранці трохи посніжить. Та вже у другій половині дня опади не прогнозуються. На півдні нічні температурні показники коливатимуться в межах 5-1 морозу, в день потепліше до мінус 2. В Херсоні протягом дня хмаритиме, у Одесі та Сімферополі на небі пануватимуть то сонце, то хмарки. Опади оминуть регіон. За синоптичними даними, якраз на день зимового сонцестояння в Україну почнуть заходити відчутні морози та прийде справжнє похолодання. На дорогах у більшості регіонів провіщається ожеледиця. Тому і пішоходам, і водіям варто бути обережними. Ну а ми продовжимо розглядати прогноз погоди. У Західній Україні вночі на термометрах можна побачити від 4 до 7 градусів нижче нуля. В день від 4 до 8 морозу. В Рівному у другій половині дня сипатиме сніг, а в Івано-Франківську та Львові зранку хмари розійдуться і з'явиться сонце. На півночі температура у нічні години від мінус 6 до мінус 8. По обіді стовпчики термометрів впадуть до 11 градусів морозу. І це найнижчі показники по країні. У Сумах і Житомирі на світанку вулиці припорошить снігом. Проте опади швидко припиняться. У Чернігові підвищена хмарність. На сході країни погодні умови дивуватимуть різноманіттям. У містах провіщається і трохи сонячних променів, і сніг, і подекуди суцільна хмарність. Середня денна температура становитиме 5 градусів з позначкою мінус. Також очікується сильний, майже штормовий північно-східний вітер. 21 грудня відзначається незвичайне свято – День пожимання лап. Воно присвячене нашим улюбленим домашнім тваринкам і закликає приділяти їм більше уваги та турботи. До речі, навчити давати лапу можна не тільки собак, а ще й кішок. Та це дуже непросто. Не забудьте у святковий день побалувати свого улюбленця або вихованця смаколиком. Ну а ми повертаємось до погодних прогнозів. Так, на Луганщині вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус 4, а в день вони можуть знизитись до мінус 5. У Луганську та Алчевську хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день. У Северодонецьку зі світанкою до полудня йтиме дрібний сніг. Після короткої перерви він розпочнеться знову, але вже надвечір. У Донецькій області нічна температура коливатиметься в межах 4-2 градусів морозу. Денна – мінус 3, мінус 4. У Слов'янську та Донецьку, незважаючи на ясний ранок, в день погода буде похмурою. По обіді сипатиме сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. У Маріуполі небосхил вкриватиме сіра завіса, але без опадів. І переходимо до Дніпропетровщини. Вночі очікується 3-4 градуси нижче нуля. У обідню пору стане більш прохолодно, до мінус 6. У Дніпрі в ранкові часи можливі прояснення. Та взагалі день провіщається похмурий. У Кривому Розі та Павлограді на світанку хмари принесуть трохи снігу, але опади будуть короткочасними. Атмосферний тиск у нормі. І про погоду у столиці нашої країни далі у випуску.
У Києві температура повітря протягом доби коливатиметься від 5 морозу у нічний час до мінус 9 у денний. Ще у півночі у місті піде сніг, який припиниться до обіду. Вітер помірний, східний, швидкістю 3-5 метрів на секунду. І це була вся інформація про погоду на вівторок, 21 грудня. Бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я. І щоб самопочуття завжди було чудовим, організм слід підтримувати. Вода торгівельної марки Петриківська – чистий, безпечний та корисний продукт, розроблений для регулярного споживання. Питна вода Петриківська – природне відновлення вашого організму. На все добре!